Причиной пожара на мусорном полигоне в Новояворовске в 60 километрах от Львова мог стать умышленный поджог. Пламя охватило площадь в 3000 квадратных метров. Для тушения задействовали 8 машин спецтехники. Ликвидировать пожар удалось только спустя сутки, сегодня утром. Одна з версій – це перекидання полум'я від загорання сухої трави, яке знаходилось поряд. Друга версія – це підпал даного сміттєзвалища. Підпал міг трапитись як свідомо, так і несвідомо. Тобто будь-який залишений недопалок в таку жарку погоду міг спричинити саме таку пожежу.